Щасливі, що з нами є в цей день святковий, той, який був поруч зі Святішим Отцем, святим Іоанном Павлом ІІ, його особистий секретар, який від ранку до вечора, коли Павло був дуже зранений, постійно був поруч з ним, також був і потім з папою Бенедиктом XVI. І ще дякуємо архієпископові В'ячеславу за те, що ми маємо реліквії мощі святого Івана Павла ІІ, це також його колись подарунок. На конференції біскупів, пам'ятаю, архієпископ митрополит вручив нам мощі, потім приїхав спеціально, щоб інсталювати мощі святого Івана Павла ІІ, які знаходяться в нашій часовні всіх святих. Просимо отця митрополита про целебрацію. Єзус повідав до своїх учнів: «За правду, оповідав вам, о цокорбік бисте просили Ойця, дам вам вінен моїм. До тей пори, о учні просилисте вінен моїм. Прощте, а отшимаце». Визнання віри. Це багато правд. Ми не знаємо також правду про сучасне святе. Інакше кажучи, ми не знаємо, що існує місце, де перебувають усі люди, правильні, які пройшли своє життя, роблячи добро, виконуючи Божі заповіді та істини Євангелія. Ці праведники – це святі, які своїм життям відгукнулися на заклик Бога з книги Левитів. Будьте святими, бо я святий. Це ті, які почули і прийняли дорогу блаженства, зобов'язувалися служити правді, поступати чесно, пробачати кривди, любити не лише близьких, але і ворогів. Святі ці люди – це люди відповідальні, які не розчарували Бога, вийшли навпроти потреб ближніх, до кінця були вірними своєму покликанню, незважаючи на всі труднощі. Це ті, які не піддалися оманам і не пішли за фальшивими пророками. Шерпоносе Боже, отвариваше Święte Janowi Bogom, przynosimy dalej na ofiarę, która płaci grzechy całego świata. Wejrzyj na nas łaskawie. I sprawa by ta ofiara przyniosła nam zbawienie przez Chrystusa Pana naszego. Через Христа.
Але я всім говорю і порадю Марія часто, що Україна має саму велику релігію Івана Павла II, це жива релігія митрополит В'ячеслав. Він є живою реліквією, тому що так близько підіймав, допомагав. І я міг бачити зблизька, як святий Іоанн Павло II любив вас і не перестав вас любити. В небі він вас любить так само, як вас любив і поважав на землі. Завжди з великою любов'ю ваше ім'я говорив. Мені там це дуже подобалось, коли я чув зблизька, як Святіший Отець Радо по імені до вас говорить з великою любов'ю, з нас уж пошаною, тому що ви його любили, шанували, з великою делікатністю і компетенцією служили великому святому. І бажаємо вам також, щоб вас супроводжував святий Іоанн Павло II далеко і високо, так високо, як Отець Небесний це передбачив. Просимо, просимо вашого благословіння на всіх нас. Я бачу, що цей обід, який був на Святішого Отця, який на якому був отець, як ксьонц єпископ Ян, був добрий обід, багато раз на мене хвали. Дуже-дуже дякую. Дякую передусім за запрошення на цю святу месу. Це, що я мав з вами розділити цю радість цей сотний юбілей народження святого Івана Павла II, який є в цьому році покривитого наших молитв про добрі і багаті покликання до священства і Богу посвяченого життя. Я завжди великою радістю прибуваю тут до вас, пам'ятаю про вас. І так як я сказав Іван Павло II, багато знав про вас, про вашу парафію. Можна сказати, так же Ян сказав, він поклав свій фундамент